в ефірі ваша улюблена рубрика для маленьких читачів. У минулому випуску ми мали зустріч з письменницею Дарою Кореній. Ну, ми пригадаємо, як це було. Сьогодні у нас нова книжка, про яку ми будемо говорити. А з вами незмінна ведуча Іринка Пасько та ваша улюблена рубрика «Буктайм». Поїхали! Пепі – маленька руда дівчинка, яка живе на віллі Курка у невеличкому містечку в Швеції. Вона живе разом зі своїми тваринами – мавпою, паном Нільсоном та конем. Пепі – дочка капітана, який згодом став вождем чорношкірого племені. Так-так, сьогодні ми будемо говорити про книгу «Пепі – довга панчоха». Її написала шведська письменниця. Від свого батька вона отримала фантастичну фізичну силу, а також валізу з золотом, яка дозволяє їй жити. Мама Пепі давно померла, коли та ще була немовлям. Пепі впевнена, що вона стала ангелом і дивиться на неї з неба. Ось такі фантазії у маленької дівчинки. Побачимось на віллі Віллекула! Я чекатиму, татку. Повертайся швидше. Добраніч, мамо. Не турбуйся. Я про себе подбаю. Найкращі друзі Пепі – Томі та Анніка. Вони є діти шведських робітників. У компанії Пепі вони часто попадають в незручні та смішні ситуації, а інколи навіть у пригоди. Спроби друзів та дорослих вплинути на Пепі ні до чого не приводять. Вона не ходить в школу, неуважна та інколи дуже нечемна. Але в неї добре серце та гарне почуття гумору. Пепі довга панчоха незалежна і робить все, що хоче. Наприклад, спить з ногами на подушці та головою під ковдрою. Носить різну кольорові панчохи та коли повертається додому, йде задом наперед, тому що їй не хочеться розвертатись. Розкачує тісто на підлозі та тримає коня на веранді. 4-3-2-1. 4-3-2-1. Чого це ти ходиш задки? Хто сказав, що не можна ходити задки, якщо хочеться? Дивись, це ж кінь. А чому в неї кінь на веранді? Він не любить вітальню, а на кухні заважатиме. Вона неймовірно сильна та моторна, хоча їй всього 9 років. Вона носить на руках власного коня та перемагає циркового силача. Вона розкидає цілу компанію хуліганів. А ще виставляє поліцейських з власного будинку, які приїхали забрати її у дитячий будинок. А також закидає на шафу двох злодіїв, які вирішили її пограбувати. Залишається дуже доброю дитиною. Поліцейських вона пригощає свіжими пряниками у формі сердечок. А злодії, які танцюють з нею всю ніч, вона нагороджує золотими монетами, цей раз чесно заробленими. This way. Сюди. Now. Тепер туди. Чудово. Turn. Розвертаємось сюди. Туди. Але найдивовижніше в Пепі – це її буйна фантазія. Вона проявляється в іграх та в історіях про країни, в яких вона побувала з татом-капітаном. Пепі інколи засмучується, коли хтось говорить, що вона бреше, адже брехати не гарно, але інколи вона про це забуває. А ти була в Єгипті? Я була майже всюди. В деяких місцях двічі. Про ходьбу. Знаєте, що в Індії всі ходять на руках? Навіть коли стрибають у класики. Не може бути. Неправда. Не треба брехати.
степі мрія дитини про силу та шляхетність, багатство та щедрість, свободу та самовідданість. Але дорослі чомусь не розуміють Пепі і аптекар, і шкільна вчителька, і директор цирку, і навіть мама її друзів. Мабуть, тому Пепі не хоче дорослішати. Але хто сказав, що треба ставати дорослим? Ніхто не може змусити Пепі робити те, чого вона не хоче. Бібза Корлючка, розумник без школи, не хоче доросліти ніколи. Ця книга наповнена оптимізмом та дитячою мрією. Пепі абсолютно не схожа на інших дітей. Цю книгу обов'язково потрібно прочитати. Особисто я її читала з мамою. Ми голосно сміялися та навіть інколи дивувалися з Пепі. А ви також не забувайте читати у вільний час. Нам вже треба прощатися. Дякую, що були з нами. Ваші враження про цю книгу пишіть на нашу електронну скриньку. Побачимось скоро. З вами була Іринка Пасько та рубрика «Book Time». Усім па-па!